Ну, зазвичай 5-6 годин. Я без поняття. Вони зараз витягнуть. Дивлячись, це залежить від того, яка кількість зразків іде на дослідження, тому що все починається з виділення нуклеїнової кислоти, в даному випадку РНК. Якщо це буде 3 тести, 3 чоловіка, це буде менший термін, якщо це 12, термін більший буде. Ви одномоментно ставите дослідження для кількох пацієнтів від і до, скажіть, будь ласка. Да. Від одного до скільки? До 12. Одномоментно можете так, да, тому що бере стільки центрифуга, яка все обладнання, щоб вам було зрозуміло, стоїть в ламінарній шафі під потоками повітряними, і ми працюємо за склом. Руки тільки в ламінарній шафі. Тому та центрифуга, яка може в когось десь колись при інфекції стояла зовні, зараз все стоїть, у нас завжди вона стояла в ламінарній шафі. Тому одномоментно може людина виділити 12 осіб.